вас вітаю, і сьогодні ми приготуємо домашній лимонад разом із солодким сендвічем. Спочатку приготуємо закваску для нашого лимонаду. Для цього мені знадобиться лайм. Розрізаю його і вичавлюю весь сік у ступку. Ось такий коричневий цукор додає натуральності. І тепер ще одна складова – ароматна м'ята. І полуничка. Тут можна брати стиглу полуницю, яка дуже добре розчавлюється. Просто закладаю її, додаю кольору та смаку. Ось так. І тепер найцікавіше, можна заливати мою суміш у мінеральну воду. Можна взяти звичайну мінеральну воду, можна, звичайно ж, солодку. Але мені здається, ця натуральна суміш просто не потребує нічого. Ось, лимонад готовий, залишається приготувати сендвіч. Ну, а його готувати дуже просто. Я беру звичайний тостовий хліб і просто викладаю його на плитку дуже швидко. З одного боку, о, і з іншого боку. Ось такий тост можна дуже швидко приготувати на дачі. Або на свіжому повітрі на вогні, або ось так вдома. Тепер намащую солодким маслом. В мене шоколадне масло з радянських часів. Це був найкращий десерт в світі. Ось, на згадку про ті часи, про моє дитинство сьогодні. І банан. Він дуже легко чиститься. І головний секрет банану в тому, що діти просто обожнюють банани, а банани обожнюють дітей. Тож, нарізаю гарними, красивими скибочками і викладаю на сендвіч. Чому сендвіч має бути тільки з ковбасою? Може бути і з бананом. Наш натуральний сніданок готовий. Ось наш сендвіч і наш лимонад. Залишається тільки його подати. Тут я пропоную ще додати трошки м'яти. Ось цю, яку ми вже використовували. Закладаю просто в бокал і заливаю нашим свіжим лимонадом. Швиденько снідати і відпочивати на свіжому повітрі. Ну ось і все, готовий ваш свіжий ранковий сніданок. Тепер додаю ще трошечки льоду. О! І бажаю вам всього найкращого, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового щасливого Інтера, як завжди.